Китайська влада розпочала арешт гонконгських активістів, які борються за відокремлення від Китаю. Наразі поліція видала ордери на затримання 8 людей. Їм висадили звинувачення в межах закону про нацбезпеку, що був ухвалений Пекіном 3 роки тому без затвердження в парламенті Гонконгу, за яким людину можуть ув'язнити без обґрунтованих звинувачень. Поліція Гонконгу видала ордер на арешт 8 активістів. Їх звинувачують у серйозних злочинах, пов'язаних з національною безпекою, зокрема в так званій співпраці з іноземними силами та підбурюванні до відокремлення від Китаю. Усі 8 перебувають за кордоном. Влада пообіцяла винагороду за будь-яку інформацію, яка допоможе їх арештувати. Звинувачення висунули активістам Натану Ло, Анні Кхоок та Фіну Лау, колишнім правозахисникам Денісу Кхооку та Теду Хуею, адвокату та правознавцю Кевіну Яму, профспілковому діячеві Мун Сіутхату, а також онлайн-коментатору Юань Гуньї. Анна Кхоук прокоментувала те, що відбувається зі США. Я очікувала, що вони робитимуть усе можливе, щоб змусити нас замовкнути. То шок тривав недовго. Я просто вирішила, що тепер маю більше думати про свою фізичну безпеку, про те, як її зміцнити. За будь-яку корисну інформацію про них обіцяють виплатити 1 мільйон гонконгських доларів. Поліція заявила, що активи обвинувачених буде заморожено. Вона також попередила громадськість, щоб їх не підтримували фінансово. Звинувачення висунуто в межах закону про нацбезпеку. Його Пекін ухвалив у цьому автономному регіоні у 2020 році без затвердження у місцевому парламенті. Цьому передували масштабні антикитайські протести. Регіон лише з 1997 року перебуває під керуванням КНР. Раніше він був британською колонією. Після передання Компартія Китаю обіцяла зберегти наявну демократичну систему. Хоча фактично вона не припиняє нарощувати в Гонконзі свій вплив. Так, багато урядів та міжнародних організацій зазначають, що закон про нацбезпеку дає змогу ув'язнити будь-яку людину за розмитими звинуваченнями. Після його ухвалення в Гонконзі заарештували понад 260 осіб, серед яких були активісти, правозахисники та студенти. 80-х засудили за такими статтями, як підривна діяльність та тероризм. Водночас максимальний термін покарання в межах закону – довічне ув'язнення.